Дев'ятеро травмованих через ДТП на Львівщині напередодні близько 11-ї вечора легковик БМВ зіткнувся із мікроавтобусом «Мерседес Спринтер». Ці фото із місця події публікувала поліція Львівщини. Аварія сталася на трасі Київ-Чоп поблизу села Давидів. Ймовірно, 26-річний водій легковика не впорався із кермуванням, виїхав на зустрічну смугу і спричинив ДТП. У мікроавтобусі їхали мешканці Волині, переважно молодь. Чотирьом не було 17 років. На щастя, в більшості травми не тяжкі. У лікарні одна неповнолітня пасажирка мікроавтобуса і водій легковика. Поліція з'ясовує причини аварії. Винуватцеві загрожує до 3 років позбавлення волі. Підписуйтесь на канал Фактів ICTV у YouTube та слідкуйте за найоперативнішими і найактуальнішими новинами України та світу.